І на старт, увага, руш, час пішов, ну що ж, це наші перші три команди, чудові хлопці, я дивлюся, що тепер виривається, ну і приріч, це просто. Прошу вас емоційно допомагати дітям подолати цю дистанцію, це навіть говорити трішечки пізніше, щоб не злякати наших крихіток. Артемко вирішив трішки відпочити, так? Я його чудово розумію. Рус, підтримуємо! Всім, чим можемо, хтось з пульками, хтось з іграшками, а хтось побачив серветки, доріжка номер один. Ось так, до серветочок, молодці! Нагадую, що спонсорами нашого заходу є. Тож наші часто підтримайся. Друга доріжка, сіла і думає, що вони всі два не хочуть. Так, ну що ж. А ми нагадуємо, що організаторами даного заходу є війни молодіжної політики. Вони просто не послідуючі наші малюки. І тебе зі зайчиком. Сьогодні ми тут взяли цілий весь асортимент. Я вже бачила ключі від танцівки, я вже бачу вам пізніше. Фізично не допомагати діткам. Я розумію, що всі ми бажають перемоги саме своєму спринтеру. Але все ж таки правила є правила, і в нас відповідальні особи, які слідкують за ними. І перша доріжка почула мене. Друга доріжка відпочиває. Прошу, будь ласка, взяти доріжку, а ми рухаємо далі. Ну що ж, є, але не бачу, чесно кажучи. Ми хочемо бачити вас біля доріжки. Три, руш! Повзли, повзли. Що, хлопчики, покажіть справжні козацькі дати. Перша, друга доріжка попереду. Ось що відбувається. Перша, друга доріжка одночасно зупинилися малюки, але вони на практику. Вирішила послідкувати за своїми вболівальниками, я вважаю, що також є. А чому б ні? Показує, будь ласка, туди мене перенесіть. Ось так. Конструвати якісь цікаві речі, іграшки, але пам'ятайте, що не торкаючись, не підштовхуючись. Трішки сліз, це сльози перерізки, ще вийшли трішечки. А що третій? Ви послухайте, як крик третього. Він буквально цим криком здобуває перемогу серед інших учасників. Молодчинка, третій, перший, бачу. І залишився другий учасник. Його підтримують всі. Це, напевно, братики, так, Катю? Супер. Давай, залишили ще зовсім трішки. Останні руки, можна так сказати, наших спринтерів. Молодчинка, ще зовсім трішечки.